процесі реформування органів державної виконавчої служби у 2016 році прийнято два основних закони. Це оновлений закон про виконавче провадження та новий закон України про органи та осіб, які здійснюють примусове виконання судових рішень та інших органів. У зв'язку з прийняттям цих законів введено ряд новел. Запроваджується інститут приватних виконавців. Створено єдиний реєстр боржників. Скасована така процедура чи такий процес, як надання боржнику самостійного строку для виконання. Також продовжено строк прийняття виконавчих документів до виконання. Уже близько 200 осіб пройшло навчання. З них 30 осіб вже склало кваліфікаційний іспит. Тобто найближчим часом вже вони отримують посвідчення приватного виконавця і будуть займатися стягненням в приватному порядку. Хочу наголосити на тому, що як приватні виконавці, так і державні виконавці, вони захищені державою і захищені законом. Вони будуть працювати в рівних умовах. Однак приватні виконавці не зможуть виконувати всі види, всі категорії стягнення, як державний виконавець. Насамперед, приватні виконавці не зможуть займатися стягненнями на користь держави, виконанням рішень адміністративних судів, рішень європейських судів, конфіскація на користь держави, виселення, вселення та інші. У процесі реформування створено такий реєстр, як реєстр боржників. Тобто в реальному часі нотаріус при оформленні якихось договорів, правочинів, може перевірити, чи є даний громадянин боржником. Якщо він є боржником, відповідно, нотаріус не буде укладати ніяких правочинів, а зобов'язано повідомити державного виконавця. Це якщо навіть і не буде ніякого арешту, але правочину вже ніякого не можна буде здійснити. Продовжено також строк пред'явлення виконавчих документів. Раніше строк пред'явлення виконавчого документу був 1 рік. У зв'язку з прийняттям нового закону – уже 3 роки. У травні місяці Верховною Радою прийнято законопроект 4928. Цим законопроектом покращено умови дітей в плані тому, що збільшено розмір аліментів на одну дитину. На сьогоднішній день мінімальний розмір аліментів складає 30% від прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку. У зв'язку з прийняттям цього закону мінімальний розмір аліментів збільшується до 50%. У Сімейному кодексі також уже прямою нормою зазначено, що аліменти – це є власністю дитини. Не так, як раніше було, що це була власність одного з батьків або представників дитини. І ці гроші повинні витрачатися тільки на утримання дитини. А не так, як раніше, такої норми взагалі не було. У зв'язку з прийняттям цього законопроекту 4928 спрощено стягувачам отримання виконавчих документів. От раніше було, що стягувач чи людина звертається до суду з позовною заявою про отримання аліментів. І це приблизно півроку витрачалося часу для того, щоб отримати виконавчий лист. Зараз це все набагато спрощено. От людина сьогодні звернулася з такою заявою до суду, протягом 3 днів вона вже отримує виконавчий лист, який вона може безпосередньо сама або пред'явити за місцем роботи боржника, або пред'явити до державної виконавчої служби чи приватної виконавчої служби. Це вже на її вибір. Стягувачу вже стає легше в даній сфері через те, що категорія стягнення аліментів, вона є зазвичай дуже важкою. Боржник повинен уже сам доказати, чи правильний розмір аліментів суд присудив, чи там неправильний розмір. Це вже весь обов'язок покладається тільки на боржника.